Нова суддя Катерина Лагода. Справу їй передали від Сергія Чернієнка, який подав у відставку в кінці минулого року. Сьогодні сторони мали визначитись, чи будуть вони продовжувати допит свідків або почнуть розгляд з нуля. На початку засідання прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу підсудним на 60 діб. Звинувачений Блажков може знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, що підтверджується тим, що досудове розслідування в кримінальному провадженні відносно невстановлених осіб перебуває на стадії досудового розслідування, тим, що всі обставини вчинення кримінального порушення на даний час не встановлені. Також обвинувачений Блажков може незаконно впливати на свідків в цьому судовому провадженні, які на даний час не допитані на стадії судового розгляду з метою його бажання уникнути від кримінальної відповідальності. Це не весь перелік. Ризики, у зв'язку з якими прокурор аргументував подальше утримання підсудних під вартою, майже однакові. За винятком того, що Мафьодов – громадянин Російської Федерації і може покинути Україну. Один з адвокатів підсудних сьогодні не з'явився. Інтереси Євгена Мафьодова представляла Ольга Балашова. Я вважаю, що взагалі не аргументований позов на продовження запобіжного заходу прокурором. Як, власне кажучи, і всі ці роки. Прокурор, окрім того, що нібито немає соціальних зв'язків, а справді вони є в нього, соціальні зв'язки, а це було встановлено неодноразово. Нібито зв'язки з якимись кримінальними структурами, хоча ніяких доказів він не надає і нічим не підтверджує. Підсудні вважають своє утримання під вартою недоцільним. Кажуть, що не посягали на територіальну цілісність і недоторканність України, як це прописано в інкримінованих їм статтях. Я вважаю, що необґрунтоване це клопотання, вкотре воно однотипне, без будь-яких доказів, просто на словах. На словах ми так само можемо надрукувати будь-який документ, назвати його клопотанням, яке буде формально підпадати під декілька статей Карного процесуального кодексу України. Але це не більше, ніж припущення. Просто в суді прокурор зобов'язаний довести нашу провину. Це його обов'язок. Ця справа спеціально була вигадана співробітниками прокуратури і СБУ для того, щоб тримати мене під вартою будь-якою ціною. Утримувати саме до того моменту, доки не буде здійснено обмін між Росією і Україною. Суд виніс рішення продовжити строк утримання під вартою звинувачених на 60 діб. Їх захист до можливості розпочати розгляд справи спочатку ставиться однозначно. Люди знаходяться під вартою 5 років. Це досить довгий час, який абсолютно несумісний з поняттям розумністю строків розгляду справи. Я вважаю, що немає необхідності починати спочатку розгляд справи. Треба продовжувати, треба викликати свідків, треба допитувати їх. Наступне засідання відбудеться 31 січня о 14:00. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.